Усіх вітаю, з вами традиційно Майк. І сьогодні у нас міні-огляд серіалу під назвою «Спіймати Кайдаша». «Спіймати Кайдаша» – український серіал, створений продакшн-компанією «Прокіно» для телеканалу «СТБ». Сценаристкою та виконавчою продюсеркою проекту є Наталка Ворожбит. Серіал знято за мотивами повісті Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я». Створення телесеріалу було частково профінансовано Міністерством культури. Загальний кошторис – 26 мільйонів 700 тисяч гривень, з яких Мінкульт виділив половину вартості. Під назвою «Кайдашева сім'я 21» проект виграв конкурс серед кінопроєктів патріотичного спрямування у 2018 році. Зйомки серіалу «Спіймати Кайдаша» були розділені на павільйонні у Києві та натуральні у селі Дерев'яна Обухівського району Київської області. Для зйомок творці спеціально побудували у Дерев'яному двір та будинок для кайдашевої сім'ї. Всього фільмування тривало 3 місяці – з березня по травень 2019 року. Перейдімо до оцінок. Візуал – 9 балів. В принципі, я повністю задоволений візуальною складовою серіалу. Знято якісно, красиво, приємно оку. Єдине, що б я додав – трішки насиченості кадрам. Звук – 10 балів. За музичний супровід я сміливо віддаю найвищий бал. Головна музична тема серіалу просто вкрала моє серце. Також варто відмітити, що російська попса, яка часто звучить в серіалі, відповідає на всі 100 сільському колориту середини 2000-х років. Та й будемо відверті, думаю, в селах до сих пір крутять клубняки всякі і цю ж попсу. Подобається вам це чи ні? Актори та персонажі – 10 балів. Буквально усі актори серіалу зіграли на дуже гідному рівні. Я б навіть сказав, що вони не грали, вони жили своїми ролями. Ці повадки, манера розмови, міміка, хімія між персонажами просто неймовірні. Склалось враження, що самим акторам було в кайф зніматись. І вони віддались повністю своїм ролям. А це, як на мене, неймовірно круто. Батько, аби хтось з будуна вчора за руль не всівся, то може і побачив би йому. Сюжет. 9 балів. Сюжет лише віддалено заснований на повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», події якої розгортаються у 1860-х роках, через декілька років після скасування кріпацтва. Оскільки творець серіалу Наталка Ворожбит зробила чимало змін у першоджерелі, вона перенесла події у період 2000-2010-х років та додала багато нових сюжетних ліній. Нарешті! Збулось те, чого я так хотів, щоб взяли якийсь відомий твір наших письменників і перенесли в сучасність. Я задоволений. Хоча варто відмітити, що місцями є недоліки, помилки та нелогічності. Середній бал – 9,5. «Спіймати Кайдаша» я сміливо можу назвати вже другим найкращим українським серіалом за останні роки. На одному рівні з першими «Ластівками». Нарешті у нас навчились знімати серіали. З вами, як завжди, був Майк. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та розповідайте друзям. І, звісно, заглядайте в опис, де багато корисних посилань. Дивіться лише якісне і гарного вам дня!